мали виїхати представники моніторингової місії ОБСЄ, але чи потрапили вони туди, поки невідомо. Напередодні шалені обстріли бандформувань у Дебальцевому та Авдіївці позбавили життя 7 городян, 3 травмовані. І ось щойно стало відомо про нові жертви в Донецьку. На мосту в Петровському районі загинуло 2 чоловіків. Снаряд терористів потрапив просто в машину, загинув її водій і велосипедист, який їхав поруч.